Кліп – єдиний виробник балконів і огороджень у Європі, сертифікований за стандартом ICO 9001. Ось ця якість, з якою не соромно і на державні тендери подаватися, і на міжнародному рівні торгувати. Не дивно, що в звичайний на перший погляд балконах зустрілись одразу кілька вражаючих технологій. Наприклад, у Кліп використовують алюмінієвий сплав, який на 20% міцніший за інші. У поєднанні із порошковим покриттям «Алюкомфорт» балкони спокійно перенесуть град. Думаєте, що скла стихія не пощадить? Вони теж особливі. На тестах витримали удар 50-кілограмового маятника. Один із секретів міцності – багатошаровість. Між двома шматками скла вставлена плівка. А просунута технологія фарбування «Алюкомфорт Плюс» дозволяє зробити так, щоб балкон здавався дерев'яним, наприклад, дубовим. X-клет – досить цікава система, що дозволяє одночасно утеплити будівлю і оздобити її клінкером. Спочатку робітники монтують плити з екструдованого полістиролу. Їх товщина варіюється від 17 до 100 мм. Потім настає черга вузького облицювального клінкера. Його приклеюють на клей і доповнюють розчином для міцності, а також для імітації справжньої цегляної кладки. Остаточний результат відрізняється достатньо скромною товщиною від 33 мм і важить від 36 кг на квадратний метр. Хороший варіант для оновлення, зокрема, дерев'яних будівель. І доволі екологічний, оскільки виробництво такого клінкера порівняно з класичною цеглою потребує на 60-70% менше енергії. AFC Logic Wall – незйомна опалубка, що поєднує одразу кілька вдалих рішень. По-перше, панелі можна виготовити за індивідуальним замовленням, зменшуючи таким чином підготовчі роботи на будівельному майданчику. По-друге, виробничі процеси налаштовані до дрібниць. З моменту затвердження креслення до поставки готової опалубки на об'єкт проходить всього 8 днів. По-третє, панелі підходять для ручного монтажу, тобто рятують на тих майданчиках, де в силу обставин не можна підвести кран. Важливо виділити багатий розмірний ряд. Ширина досягає 1,1 метра, висота – 4,2 метра. Якщо недостатньо, виробник готовий обговорити і потужніші варіанти. І, звичайно, AFC Logic Wall є відмінною зносостійкою основою для оздоблювальних матеріалів. Опалубка Geoplast Modulo виросла з ось такої ідеї і вийшла настільки крутою, що застосовується під час реконструкції VIP-зони знаменитого комплексу Roland-Garros. І навіть у більш скромних проектах показала себе на відмінно. Ось відео з Румунії, де робітники зайняті фундаментом. За допомогою 4800 блоків опалубки вони за 8 днів впоралися з площею в 1200 квадратних метрів. Геопласт Модуло – відмінний варіант для приміщень, де використовується радон. Поліпшення вентиляції буде доречним як ніколи. А якщо ключовий фактор – швидкість, розробники пропонують доповнити опалубку блоками FastLeg, які дозволяють проводити заливку в один етап із висоти понад 50 см. Aroflift піднімає будинки. Так, ось так просто. Кожна башта цієї неймовірної системи витримує до 20 тонн. Тепер будівельники можуть без перешкод ремонтувати фундамент, ставити опори або копати котлован. Адже максимальна висота підйому – 5,2 метра. А значить, місця достатньо для техніки на зразок екскаваторів. Якщо будинок виявився занадто важким і 4 башти не впоралися, додайте ще одну, і вантажопідйомність зросте. Потрібен більший запас висоти? Це теж обговорюється. Якщо раніше робітники з таким чудом не стикалися, виробник допоможе із навчанням. Ось воно, майбутнє. Вгору підіймаються і машини, і будинки. Ми в японському місті Такахасі. Місто невелике. Минулого року тут проживало менше 30 тисяч людей. Але сувам байдуже.
Для захисту від цієї напасті було прийнято рішення виставити ось такі укріплюючі конструкції. Один із найцікавіших моментів, коли робітник висить на тросі, як скалелаз, і наповнює конструкції чимось на кшталт гігантського поля для гри в хрестики-нулики. Отриману конструкцію необхідно закріпити за допомогою анкерів людського зросту. Для цього японцям знадобилася установка ESD-210, на якій кут нахилу регулюється від мінус 10 до 90 градусів. І результат того вартий. Схил став набагато міцнішим, і у сувів немає жодних шансів. Фадж підлоги і дек підходять навіть для керамограніту товщиною 20 мм і дозволяють сховати кабелі, труби та інші комунікації. Монтаж швидкий і простий. В процесі можна викласти кілька варіантів плитки в шаховому порядку. Якщо замовник бажає дерев'яну поверхню, то буде приємно здивований. Навіть терасна дошка довжиною 244 см не буде прогинатися, тобто поверхня завжди залишається стабільною. Крім того, підлоги і дек не потребують особливого догляду взимку і підходять для облаштування зони біля басейну. У цієї ями жодних шансів. До неї приїхав робітник з двома мішками. В першому – бітумний гравій фракції 14-20 мм, який використовується як наповнювач для ремонту ям глибиною до 6 см і називається «Agrifill». Компанію йому складають черв'ячки «Chipfill». Вони виготовлені із термопластику. І при зустрічі з полум'ям вони формують верхній шар, достатньо міцний, щоб по ньому їздили машини. 20 хвилин і можна відновлювати рух. До речі, ці черв'ячки класні і самостійно, якщо яма не дуже велика і глибока. Все, що потрібно робітнику, крім горілки, щітка та рукавиці. Компанія Rhino чудова, коли йдеться про структурне зміцнення і ремонт тріщин у бетоні. Будучи одним із лідерів галузі, вона розробила не складну в монтажі, але ефективну систему, що дозволяє накладати суперміцні шви. Основним компонентом виступає фіксатор, схожий на арматуру. Він зроблений із вуглецевого волокна, тому не піддається корозії і є в 10 разів міцнішим за сталь. Заявлена міцність одного фіксатора на розтяг – 1315 кг. Для заповнення швів у Rhino вибрали епоксидну смолу, тож потім власники можуть легко їх зафарбувати. Цей спосіб ремонту універсальний, підходить у тому числі для кам'яної кладки, басейнів, промислових споруд і особливо гарний у випадках, коли прогин становить менше 5 см.